Всім доброго дня, з вами канал Зиган ТВ, я Олександр. І сьогодні в нас є таке завдання, треба перевезти, мабуть, частину продати нашого врожаю, той, який ми змолотили. Тут ячмінь був, ну, ще така смужечка осталася, і на тому полі в мене була пшениця. Я не знаю, мабуть, іменно цей КАМАЗ зараз поїду я продавати. Так, зараз подивлюся ячмінь. Де в нас саме дорогші ціни? Хлібзавод. Де він розташований на карті? Ну, трохи далеко. Нічого, прийдеться їхати. Тут ще, кстати, КАМАЗу трохи важко їхати. Але думаю, ні, в принципі, все їде нормально. Бо я як їхав зразу, то тут я так буксував, що це капець просто. Їхати далеко. Не знаю, що ж то придумати. Там ще в мене два Т-150 і МТС. Куди їх дівати? Можливо, купити ще якусь грузову машину, але в мене зараз трошки не вистачає грошей. Та взагалі, не трошки, а замітно. Ну, поки буду їхати туди, там буде видно. Шкода, що КАМАЗик їде. Щось не супер. В принципі, це є реально. Він так і їздить. Він їздить і помалій. Настільки загружений він помаліше їздить. Ну, вже 50 розігналися. Так само у мене пшениця ще є. Я її буду зараз на сушку відправлю. Точніше, на очищення. У мене ж куплено там очисна станція. Очищене зерно набагато дорогше. Ну, як набагато? В принципі, просто треба час дати. Воно очищується. І вже його продати можна набагато дорогше. Не помню, там навіть на півціні, мабуть, більше. О, тут аж теж розганяється з горбика. Тут я зараз буду їхати як якийсь дохляк. Все ж таки прицеп 38 кубів. Дивний Жигуль включає поворотника на дорозі, на якій нема поворотів. КАМАЗ не тяне. Зовсім слабенько їде. Цей прицеп я отримаю, ну, 50, може, не 50, трошки менше. А хоча, коротше, не буду зараз ламати голову читати. 50 чимось тисяч має бути. І треба буде подумати, де ж то мені подівати остальне. Частину, думаю, оставити все-таки на майбутнє, на корм коровам, свиням. О, тут ми взяли швидкість. Розігналися, не на шутку.
Треба буде трошки мені техніку попродавати. Я не знаю, продавати мені ниву чи ні. Комбайна. Я може я її продам і куплю Дона. Так як я вже бізона продав, бо бізон комбайн хороший, але жатка маленька. Їм треба довго, коротше, молотити якусь площу. А так і бізона, і ниву разом продати, і можна купити. Ну, грошей, звісно, трошки не вистачить, але трохи доплатити і купити Дона. Тут, звісно, дорога зовсім вузька, тут не повернутись, не розвернутись. Так, як на ту сторону попасти? Ні, треба тут переїжджати, видимо. Містечко тісне, просто тіснюще. Камазом не проїхати і не пролізти. Зараз граємо в далекобійника. Нарешті ми доїхали. Так, поки теє висипається, у нас тут є МТЗик, бо ці комбайни не були заповнені, треба нам на склад повисипати. Да, прицепа, що там за яма, прицепа іншого в мене вільного немає, прийшлося взяти ось цього. Так, чи пролізу я тут? Пролізу. Бачите, що тут скільки ще техніки. Де ж той КамАЗ? А я його минув. Ще трошки під'їхати. А я не пам'ятаю, скільки в нас було грошей. Ну, зараз хай висипуться, я побачу. Так, 27, 27, 54 тисячі. 54 тисячі, ну непогано так. Так, треба через ангар проїхати. Бо багато розвертатись прийдеться. Потім чистюкувати, мабуть, прийдеться всю ту площу. Ні, не всю, ну трохи тільки наробляю.
Хоча, можливо, в цьому потреби великої нема. Так, треба КамАЗа на базу дислокувати. І все треба заглушити. Все. От зараза, все не влізе. Я не хочу ще раз сюди їхати. Хай оставши висипає. Кури з'їдять. Куди все інше діти? Проблема. Мабуть, вигружу тут, а там уже буде, мабуть, КамАЗ його возити. Добре, хай поки з цим розбираються, а я буду МТЗ-ком і оцими вже розбиратись тут, як на очищення зерно відправити. Блін, заточити, звісно, да. Треба. Тільки ось так. Ну, це печально. Я не знаю, як я іншою технікою позаточую. Ладно, ще газон. Сюди треба тільки щось бортове, без прицепа ззаду. Взяла зараз тільки одну половину вигрузить. Так, звісно, їхати. Не так то й просто. Все, далі не хоче їхати.
Капець просто. Вона, мабуть, висипати навіть не зможе. Якщо так таке, що в нас тут пише? Ту-ту-ту-ту. Нам треба бортову якусь машину взяти. Коротше, я зараз думаю, лучшим варіантом буде все ж таки приїхати все на складі там висипати. Якщо в нас там є ще місце. З цим я не впевнений. Так, сохранимось. Тут солому я тюкувати не буду, так тут анива молотила із бізоном, їх покоси вузенькі, і прийдеться дуже багато крутитися. Так, друзяка, так близько не надо. Так, МТЗ свободен. Віджину поставлю трошки далі. Ну що, друзі? Я буду зараз те вигружати, але вже в відео його записувати не буду. Вже в наступній частині, мабуть, будемо либо тюкувати, либо купляти нову техніку, робити трошки модернізацію, тратити гроші, так би скажемо. Дякую вам за перегляд, підписуйтеся, звісно, на канал. Хороших вам свят, всього доброго і до побачення.